15 команд за 2 години мають подолати 16 локацій, розкиданих по усьому парку. Основні умови – повернутися. Усі учасники мають одночасно, а от користуватися мобільними телефонами заборонено. І навіть без найліпших друзів школярі у своїх силах впевнені. До прикладу, учень 14-ї школи Владислав каже, сюди прийшов не за участю, а за перемогою. Будемо збирати конверти і прибіжимо. Думаю, що перші. Усім цим молодим людям, а їх тут зібралося майже сотня, по 3 представника від кожної з 31 школи міста, доведеться відповідати на непрості питання, пов'язані із енергозбереженням. Та для дітей це не новинка. У них у школі є відповідні заняття. Як правильно себе поводити на природі, як правильно користуватися, там, як енергозбереження. Розповідають цікаві такі факти. Так звані лайфхаки. Деякими із них ділиться Владислав. Хлопець каже, до школи дістається пішки, а ще економить електроенергію. Як йду в школу, я виключаю повністю адаптер, все виключаю, провіряю на виключеність електрики по всьому дому, провіряю, чи виключений газ. І справді, нинішні школярі добре обізнані в енергоефективності. Це показав минулорічний квест. Питання для юнаків та дівчат виявилися занадто легкими. Цьогоріч їх ускладнили. Наприклад, скільки промислових сонячних електростанцій знаходяться на території Хмельницької області? Наприклад, чи там скільки сонячних електростанцій, сонячних панелей, чи скільки вітрових турбін щогодини встановлюються в світі? Треба знайти локацію, вони заховані в парку. На локації треба знайти конверт з запитаннями, потім знайти правильну відповідь. За все отримуються бали. І швидкість приймається до уваги. На все про все 2 години. Та мета квесту – не перемога. З молоду навчити українців із відповідальністю ставитися до енергоресурсів планети. Наталка Бахамент, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.